Bye. <small> Друзі, всім привіт! Я Олена Вострова. Це проект ІПСО зі мною в студії Полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного. Пане Тарасе, вітаю вас. В студії. вітаю, пані Олени. Вітаю наших слухачів і глядачів. І перш ніж ми почали програму, я б хотів би нагадати, що в цьому році у нас свято захисників та захисниць України перенесено 14 на 1 жовтня. Тобто на цей тиждень і хотів би попросити наших слухачів і глядачів привітати своїх рідних, близьких, друзів, знайомих, які зараз захищають Україну. Зараз це дуже важливо. Просто привітайте їх такими теплими, справжніми словами. Ну, власне, так висловимо свою обов'язкову і повагу, і пошану, і вдячність за те, що вони роблять, тому що їхній вклад неоціненний. І обов'язково будемо вітати всією країною, друзі. Готуймося до цього. Е, нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Е, ви можете дивитися нас на Ютуб-каналі. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нічого важливого, і корисного і цікавого. А сьогодні ми з паном Тарасом будемо говорити про візит президента Зеленського до США і Канади. Е, також поговоримо про дві кореї: пошук адмірала, оману в Токмаку. Ну і про прощання славянки і в Карабасі також поговоримо, пане Тарасе, давайте розпочнемо напевно з найважливішого, які інформаційні операції Російська Федерація проводила якраз у зв'язку з візитом президента Зеленського до США і Канади, тому що ми розуміємо, що міжнародна політика глобальна геополітичний ракурс завжди в фокусі Російської Федерації. І вона там ну і псошить, як тільки може. Давайте. Ну я думаю, що не скільки під час візиту, скільки вже після візиту. Тобто нагадаємо, що минулого тижня відбулися такі важливі події, як Генасамблея ООН з представленням нашої формули миру і пояснення того, як зараз проходить глобальна така війна, гібридна війна проти всього світу. Ну проти нас не гібридна, проти нас повномасштабне вторгнення. А що використовується зараз такі речі, як зброя, як їжа, як діти, як енергія був виступ президента України на Раді Безпеки ООН. Де були конкретні пропозиції, запропоновані і Радбізою, і взагалі керівництво Організації Об'єднаних Націй щодо реформування цієї структури, причому пропозиції з механізмами їх реалізації. Якщо таке буде, то Україна просто зробить, ну скажімо так, зробить новітню історію. Це буде повне переформатування системи міжнародної безпеки. Причому вона стане справедливою і стане дієвою. І відбулися два офіційні візити: в США і в Канаду. Ну, відповідно, до речі, от о, є у нас така кампанія, яка проводить соціологічні маркетингові дослідження Active Group. Вони зробили таке експрес-опитування українців, і наскільки вважаєте ви успішним візит президента до США. Більше 60% в телефонному опитуванні зазначили, що візит був успішний, і десь близько 24% вони сумніваються, що цей візит був успішний. Ну, решта просто відмовилась відповідати. Або сказали, що важко відповісти. А які аргументи в, на користь неуспішності? Те, що не було прямого ну, об'явлення? Да, так, да, ну, тим передачі. не менше, більше 60% людей дійсно вони побачили, що ми змогли донести світу свою позицію, змогли просувати, просунути далі формулу миру. Про неї ми сьогодні теж трошки поговоримо. що, вроде, Начебто здається, ну що, там, слова, там, якась. Угода, там, якась формула написана, якісь 10 кроків. Однак по ним буде конкретна робота, і є певні конкретні результати. І ви знаєте, мене дуже порадували ті листи, які пішли на вздогін президенту з переліком реформ. Знаєте, я от коли працювала з міжнародними організаціями, там завжди після зустрічі вони надсилали лист в електронному вигляді з переліком основних пунктів розмови, така пам'ятка. І от ми отримали цей лист, він був оприлюднений. І там е, такий основний меседж реформуйте все. А чим ми займалися весь цей час до того? Але це добре. Я думаю, що це те, що допоможе нам, ну принаймні, і перемогти, і відбудувати країну, тому що вже і. Офіційні представники Білого Дому заявили, що інвестори будуть сюди заходити, тільки якщо буде створена правоваця от база, реформована наша система, і будуть створені умови для інвестицій. І це хороший меседж. Вони хочуть відбудовувати нашу країну, тобто вони вірять в нашу перемогу. Ну я б сказав, би, що інвестори сюди зайдуть, коли тут війна закінчиться. Ну і буде безпека, і я буде думаю. безпека Будуть да. гарантії раніше. Безпеки. Ніякі інвестори сюди не зайдуть. Це по перше, а по-друге, якщо от о, вивчити взагалі питання з такими рекомендаціями не тільки від уряду США, від МВФ, від Ради Європи, є такі ж самі рекомендації до ряду країн. Ви думаєте, в інших країнах менші за об'ємом ці рекомендації? Нічого я не подібного думаю. я просто думаю, що нам треба працювати більше і швидше, тому що у нас війна. А тим більше, що дивіться, у нас у нас споч... це просто питання виживання. У нас з початком повномасштабного вторгнення змінились взагалі там деякі моделі в державному управлінні. Відповідно, да, от відповідна і реформи з'являється. Те, що корупція не подолана з 91-го року, можна було казати. Ні, 91 й там іще нормально, там слова такого не знали. А о десь після початку приватизації можна вже казати, що у нас тотальна корупція, і з цією корупцією треба боротися. Тобто тут нічого нового немає. Нового нічого. Це так, це питання не навіть не скільки до тих, хто нами керує, це питання до всіх нас. Може також, ми ж також звикли вирішувати питання шляхом найбільш ефективним, найменшого спротиву. А не завжди так, як це написано там згідно нашого ну, правильно, законодавства. боротьба з корупцією починається в голові Себа, кожного да. з нас і формування нульової толерантності. До нього до неї, перш за все, перш за все у себе. Але тим не менше, топ корупція, я думаю, топ корупція і, так, звичайно. Вона має це злочин, це один так. з найбільших злочин перед людьми, в особливо в умовах війни. Ну повертаємось до теми інформаційних операцій міжнародній політиці за. Результатами візитів президента України до США та Канади. Зрозуміло, що керівництво ворога просто не могло поставити, не поставити завдання, споплюжити всі досягнуті нами результати. А результати були формулу миру Політ... Підтвердження було у обох партій, які складають американський парламент щодо незмінності підтримки України. Там певні дебати щодо об'ємів цієї підтримки. Обсягів і там термінів цієї підтримки. Однак і ті інші сказали, що да що повна підтримка ніхто не збирається її згортати. Пропозиція по реформуванню ООН. Далі прозвучали вже певні такі заяви про атакамси, що, можливо, все-таки вони будуть, вже достатньо не так довго чекати, що пілоти все-таки готуються на F-16. Перша партія танків Абрамс якраз от під час цих подій вона вже зайшла в Україну. тобто підтримка ну, І маєш є. зайти друга, так? Да. І російська пропаганда вона не могла залишити все це, що, начебто, там якісь результати ми досягли. Тобто, треба було все це споплюжити. Спочатку вони почали як зазвичай, що Зеленський нічого не досяг, з ним ніхто не захотів зустрічатися. А, ну, да, всі бачили зовсім іншу картину. <рес> купа фото було. Да, купа фото було і таке інше. Ну і вони зрозуміло, що розповідати про неуспішність нашої зовнішньої політики мало ефективно. Чому? Тому що люди бачать це все. По-друге, що не так багато людей розуміє особливості міжнародної політики, воно йому не треба. Якщо чесно, я теж звик, що ну, хтось фахово там, розуміється на міжнародній політиці. Ну, краще послухати цю людину там, і для себе щось зрозуміти. Бачите, пане Тарасе, як війна змусила всіх нас цікавитися геополітикою. Да, да, бо да, ми да, стали да, да, просто рушієми в цій стихії. Тобто повертаюсь до своєї тези, що, в принципі, просто казати, що у нас нічого не вдалося, це неправильно, неправильно неправдиво і малоефективно. Але <кій> тут певний збіг обставин дозволив їм провести там. Просто масштабну таку і достатньо потужну в світі інформаційну операцію. З чого все почалося? Почалося з того, що 22 вересня під час візиту президента України до Канади та його промови в залі парламенту відбулося шанування 98 річного Ярослава Хунки, українського ветерана часів Другої світової війни. Несподівано ця ситуація призвела до політичного скандалу в Канаді і великого міжнародного ресонансу. Тому що зазначений пан Ярослав Хунка служив у 14-й гренадерській дивізії в АФНС, також, також відома як дивізія СС Галичина. Ну, от так. В роки Другої світової війни. Через суспільну критику запрошення ветерана засудили прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, міжнародні та єврейські організації, спікер палат. Міжнародні єврейські організації засудили. Також спікера Палати Громад Канади, Ентоні Рота, який, власне, запросив пана Ярослава Хунку на цей захід. В результаті після цього засудження Ентоні Рота вже пішов відставку 26 вересня добровільно. При цьому він дав пояснення, що запрошення Хунки було виключно його ініціативою, про яку не знали ні прем'єр Канади. Ні, колеги парламентарі, не тим більше члени делегації України на чолі з президентом. Ну, тобто він пішов не тому, що е, там скандал був, а тому, що він просто не узгодив. Я так ні, розумію. він, по-перше, не узгодив, а він, по-друге, подивився, що учасник Другої світової війни, українського походження 98 років, і думав цим самим, там, ну, <кій> врешті-решт, е, так... висловити там, ну, якусь. Підтримку Україні, ну, тим самим, що ми вшановуємо там українців, який воював ще в роки другої. Просто стригурило... забув спитати, на якій стороні да. воював. Так, Стригирила саме назва СС Галичина. Звичайно. Ну, а сама Чому СС... міжнародний резонанс? Тому що інциденція розгорнувся на тлі загострення політичної боротьби в Канаді, Польщі та Ізраїлі. Вибори. Перед виборами. Тому тема зайшла просто на ура. Політичні опоненти використали помилку Ентонірота з запрошенням українців у власних цілей. критикували лідер канадської опозиційної консервативної партії Пуаль Пуальв'єр, міністра освіти Польщі Чарник. І найбільше це був протест єврейської організації Сіжа, найбільше в Канаді на ну, радіо Київ в результаті для російської пропаганди цей випадок став справжнім подарунком. І дозволив розгорнути в російських, українських та західних медіа широкомасштабну інформаційно психологічну операцію. Загальні гасла український президент аплодує ветерану СС, захід підтримує українських нацистів. Ну, на цей наратив про нацистів. Да, наратив про нацистів. А уявляєте, як це це подарунок був для російського суспільства? Ну а якщо що вони не почитати? вірили, що вони воюють з нацистами? А тут от таке підтвердження. Ну, це жахливо, звісно. Але якщо ну, прочитати історію і взагалі розібратися, що таке СС Галичина, то мені здається, вона не була звинувачена в ніяких злочинах. Вона просто була в складі, але злочинів не злочинів не пані Лане. Давайте дотримуватись нашого законодавства. У нас є закон України є. про заборону використання і засудження і нацистської символіки, і нацизму, і комунізму все починається з цього просто що ну в даному випадку це була підстава з боку Ентонірота для нашої делегації на чолі з президентом. Ну що ж цю підставу Вони вдало використали вдало, та... використали і дійсно провели операцію. Єдине, що в світі в усьому а, медійний резонанс уже стихає. майже стих, тобто там були відповідні вибачення і пояснення того самого Джастіна Трюдо, що цей випадок він просто використовується зараз для маніпуляцій. А в російських змі все ще продовжується за останній тиждень. Це топ новина російських змі. От п'ять з 10 позицій, які є ну а тобто, ну най, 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 найбільша кількість переглядів і цікавості, це якраз про цей випадок в канадському парламенті. Власне поговорили, от про Канаду і про це. І ПСО, яке запустили, ну, фактично, інформаційну цілу кампанію, доволі потужну, звинувачуючи українців в нацизмі. Хоча до чого там були взагалі українці, просто а тут, ж... ні, тут всі інформаційні кампанії слід відмітити ще одну таку характерну рису. От тих, хто в Росії займається інформаційною війною. Вони вміють дуже гарно використовувати ті приводи, які вони не створюють. Тобто там команда, яка сидить на моніторингу, вони дивляться, що да, це заходить. Цей, ну, цей випадок він попадає повністю під наратив. І оце починають масово розкручувати. Тобто один факт: не якісь системні речі, які відбуваються, там, впливають на те та та а просто конкретний факт, конкретну помилку одного канадського політика, який запросив відповідну людину, не перевіривши дані з її біографії. І цей факт він лягає в основу того, що отак от по світу котиться. Так, це системно. Чому? Вони ж в системі свого наративу це використовують, в системі це, наративу ні, ні, ні. Стоп, про те, що це українці це наси... насисти. Я, я про інше. Якби вони створили цей привід, то тоді можна було б казати про якусь планову системну діяльність. А, ні. Так вони просто вміють використовувати ну, от всі ті речі, які ну, їм це просто дарують. вони списують свою систему, так. ж так чи інакше. Так, да, далі. Друга тема, така важлива в міжнародній політиці, яку Росія хотіла розкрутити, але не вийшло них розкрутити, ну воно і не могло вийти. А це те, що вони привертають зараз увагу світу до законності проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, які вони вважають своїми, по російському законодавству. Зокрема, от завтра, 30 вересня, вперше в Росії будуть святкувати а, День. Зараз точно. Да, воз там якогось, да, день воз'єднання нових регіонів з Російською Федерацією. Угу. Це буде державним російським святом, і щороку, 30 вересня, будуть вони таке святкувати. От до речі, з цього приводу Міністерство оборони Великої Британії опублікувало відеоролик, на якому такі перекоти поле катиться, і написано: А скільки країн зробило вибір підтримати ці законність цих референдумів? Ну і там потім на це перекоти поле значить котиться, і написано аж північна Корея і Сірія і Сірія. Да, я от саме про цей ролик також хотів розповісти, но виже це зробили. Просто він мене вразив цей ролик. Так, да, крім того, там, ну, за даними, є у нас такий центр національного спротиву, а було проведено закрите соціологічне дослідження, скільки ж людей реально підтримують Росію на тимчасово окупованих територій територіях Запорізької та Херсонської областей. Цифра вражає 5%. Решта респондентів або підтримує Україну, або відмовилася відповідати. Інформація не знаю, наскільки вона. А скільки вона... відмовилося відповідати? А напевно більше ніж тих, що підтримують Україну? і це ж страшно брати участь в таких. А хто проводив дослідження? Ну, от інформацію повідомив Центр національного спротиву, в принципі, більш-менш воно відповідає реальності, судячи з, з наших відповідних даних, які є, і ну від, отриманих, зокрема, від місцевого населення, на яке проживає зараз на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо наскільки ну в якій небезпеці вони проживають. Як небезпечно навіть такі, на такі питання відповідати може бути. Так, ну незважаючи на всю російську пропаганду, наша системна та послідовна діяльність мається на увазі нашої держави, сьогодні має наступні результати. Плідні перемовини з генсеком НАТО Єнсом Столтенберга в Києві. Говорили, президент України ну, в своєму вечірньому зверненні сказав, що говорили не лише про наш захист зараз, але й про наш стратегічний спільний європейський захист. Далі відмітив наш президент всьора, що триває робота над практичним прогресом щодо членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Це дуже хороша новина для нас, так? Так, далі. Переговори з міністром оборони Франції та Великої Британії. Відповідні зустрічі відбулися із вищим військовим керівництвом, там, де обговорювалися конкретні реальні плани. А далі, буквально. Тобто, Радикін зустрічався з Залужним, так? Так, так, так. Зустріч була. А далі, МАГАТЕ Україна увійшла до складу Ради керуючих цієї організації. і сьогодні опублікували заяву, резолюцію МАГАТЕ щодо негайного повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль України. Цікаво, що внесена вона була Канада, Фінляндія, Коста-Ріка. Коста-Ріка одна із країн глобального угу. да, Ну як вважають росі... Росія це Сер... цікавий факт. Цікавий факт. Серед іншого, ця резолюція закликає РФ до негайного виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу Запорізької атомної електростанції, повернення станції під повний контроль компетентних органів України відповідно до існуючої ліцензії, виданої Державною інспекцією ядерного регулювання України. І він завізовано в МАГАТЕ. І Якщо вони не будуть це виконувати, там мають бути якісь їм штрафні Відпов... санкції так, або відповідні, не знаю, там блокування ну... ядерного цього їхнього сектору. І, ну, зрештою, почнуться санкції в цьому секторі. Я... Так, санкції, да. Тому що от в Росії зараз ще просувається один цікавий напрямок, такий, що вони збільшують співпрацю саме в галузі ядерної енергетики, вони зацікавлені в цьому. А зокрема, беруть під контроль, хочуть взяти у використання радовища в Казахстані, хочуть продавати свої енергоблоки, які вони виробили достатню кількість і відповідне обладнання в різні країни світу. Якщо магати зараз просто накладе санкції, то це буде дуже дуже важко зробити. Це не мікросхемка, яку провезеш ну, в якості контрабанду. Ну, власне, так, пане Тарасе, ми продовжимо говорити. Друзі, зараз підемо на новини, і потім знову повернемося в нашу студію. будемо продовжувати розмову з полковником збройних сил України Тарасом Дзюбою. Отже, пане Тарасе, давайте продовжимо. Напевно, ще про сценарій двох корей поговоримо, тому що знову він, я так розумію, актуалізувався і, і ліг в основу актуального російського наративу. Знову. Давайте. ну, в продовження всієї цієї критики нас, да, там, використання теми нацизму, якому ми аплодуємо, референдуму та виборів на тимчасово окупованих територій, вкидаються знову ж таки певні наративи щодо того, що, а яким чином закінчувати цю війну. Ну, очевидно, що зараз ні ми, ні ворог не може сказати, що зараз воєнним. Шляхом ми знову візьмемо там Київ за три дня або там щось іще. Там не все, все, все дуже непросто. Ну тому вийшов Лавров і сказав, що да, він то, готовий до переговорів, тільки ні, з урахуванням реалій до, на землі. До того як вийшов Лавров. Вони вкинули в антиукраїнські телеграм-канали, які з ну, го року працюють саме проти України. Їх мало хто дивиться на території Російської Федерації. Вони дивляться інші новини. До речі, ні в Ріа Новості, ні в Раша туди там, ні там, в якихось інших, ні навіть у Сіманіянська Бієва і Соловйова цього немає. А в антиукраїнських каналах це є. Мало не щодня з'являються повідомлення. З аналітикою від того чи іншого експерта, якого ніхто не знає взагалі, про те, що от Україну склоняють там, к окончанню війни, і при цьому розглядається саме корейський варіант. Чому корейський варіант? Ну, По-перше, він найбільш реалістичний з, з, точки точки, зору, з точки зору цих експертів. Да. Чому? Тому що там просто закінчується війна, ніхто нікому нічого не винен, ну, да, ніхто ні з ким не спілкується, все просто зупиняється, ніяких ні репарацій, нічого. Просто от воювали, а тепер перестали воювати. Ну, да. І є дві якісь території. Да, причому зупиняється... І... Так, причому зупиняються. Так, там, де є. Там де є, да. там, де є, зупиняється, там де є. Реалійне тобто такий сценарій, відповідно, російській Федерації вигідний. Знову ж таки, повторюсь, все розганяється через окремий телеграм-канал, але щодня. Угу. Не офіційні. Офіційно, натомість, от, буквально 28-го числа, тобто вчора, з міністра закордонних справ Сергій Лавров дав таке велике інтерв'ю інформаційному агентству ТАСС, офіційному інформаційному агентству Російської Федерації. Росії, так. Да, что он сказал в своем интервью? Ну, вот, если досливно, брат, и там, даже без пары хода Позиция России хорошо всем известна, и она остается в силе. Москва готова договариваться, но договариваться с учетом тех реалий, которые сейчас сложились на земле. Угу. С учетом интересов российской безопасности и интересов недопущ... недопущения создания на границах РФ враждебного нацистского режима. который відкрито пр продекларував цель истребления всего всього на землях, которые і в Криму, і в Новоросії осваивались і обживались русскими людьми століттями. Це да. Да. Ну, да. стара пісня. Вони да. це від початку, не знаю, там. Да... Тобто, з урахуванням цього. реалії, які склалися на землі, з урахуванням інтересів проросійського населення. Угу. Ну, які є, ну або яке вже встигло завести аж 5% відсотків, яких підтримують, да? Так да, яке вже встигло завести до цього. Лавров зазначив, як обманула Росію. Франція та Німеччина або теж їхній активний. Їхні підтримавши мінські пісні. домовленості. Да. Що замилювали очі uh -huh. Російській Федерації цими мінськими домовленостями, а в цей час нарощували воєнний потенціал України. А з якою метою вони вкидали цей наратив знову про дві Кореї, про те, що вони готові до перемовин. А, Чи ну, це планова акція? Ні, ні-ні-ні, це не те, що планова акція. Просто зараз вигідно це. Їм зараз дуже вигідно зупинити і так, щоб були якісь міжнародні гарантії для того, щоб відновити, хоча б частково понесені втрати, а втрат дуже багато. Друга армія світу зараз, якщо не брати, відкинути ядерну зброю, то вона вже не друга армія світу по конвенційному озброєнню. Ну, ще того року її ідентифікували як знову другу армію світу. Вона поки що залишається. Цьому списку на другому місці. Ну, по Нового бой... я не бачила. По що. бойовим можливостям, по бойовому потенціалу це вже не зовсім так. Напевно. Ну ми ж працюємо щодня. Ну, ми так. Ми працюємо, так. Да. Вони самі не захотіли залишатися другою армією світу пішли на повномасштабне вторгнення в Україну. У нас варіантів немає, тому тільки бути ворога, виганяти його з нашої землі. І це робиться, робилося і буде робитись. Ну і вони ж почали дуже активно вкидати різні інформаційні е, вкиди навколо новин з фронту. Ні, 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 зараз ми ще не закінчили а з темою двох корей, раніше з офіційною uh -huh. позицією Російської Федерації. Декількома днями раніше Лавров ще дуже цікаво зробив заяву, а якою висловив готовність визнати територіальну цілісність України, ну, він не офіційна особа. То есть Российской Федерации Лавров сказал, это сказал министр закордонных справ. В кордонах 1991 года, но с одной умовы. И послался на очень интересный документ. А Москва в 1991 году признала суверенитет Украины на основе ее декларации независимости, в которой много что записано хорошего. Например, что на Украине, на Украине, будут уважать права национальных меньшинств, а также права русского и другого языков. Русский там прямо упомянут. Потом это все вошло в Конституцию Украины. При этом одним из главных моментов Декларации Независимости является то, что Украина будет внеблоковой страной и не будет вступать ни в какие военные альянсы. В той редакции, при тех условиях, при... мы территориальную целостность Украины поддерживаем. Ну... Ну, якщо вони визнають нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, то чому вони мають диктувати тут якісь свої хотілки, Ну це ж нелогічно. Ну нелогічно, абсолютно просто, просто, розвивається ні, я і може собі… Я просто намагаюся подумати навіщо ці заяви потім вчорашні інтерв'ю, яким чином це може бути пов'язано з тим, що вони далі будуть робити? Так і до чого, до яких висновків ви приходите? М -м, поки що не це... поки інформації не вистачає. Тому що ну визнати територіальну цілісність в межах 91-го року за умови нашого невступу вступу в НАТО і повернення статусу російської мови, ну це цікава це, заява. Це просто все одно ще повернути все, вибачте взад, як було, і вони будуть продовжувати вони, захоплювати ні, нас. Ні, і вони за вони за це готові вийти з Криму. Мені просто якось це не вірить. Ну тоді це просто якась чергова брехня. Треба Ні, зрозуміти звичайно. з якою метою. Ну подивимось далі, як це буде ну, цей це... сюжет буде розвиватися. Ну що ж, будемо тоді відслідковувати. А зараз можемо перейти вже до інформаційної війни навколо новин з фронту. Да, ну перше, що слід відмітити, що не припиняється спроба використання провідних західних ЗМІ для того, щоб дискредитувати наш контрнаступ і сказати, як у нас це складно. Буквально вчора чергова стаття The New York Times, Не вчора, на днях. New York Times New Times, Times, who gained ground in Ukraine, this year no one. І цій статті наголошуються, що Україна та РФ розпочали рік з великими амбіціями, але жоден наступ не пішов за планом. Все складно. Росія і Україна зіткнулися з схожими зі викликами. Обидві сторони борються за позиції, які в деяких частинах східної України залишаються в основному укріпленими, місяць, укріпленими місяцями, а то й роками. На зміну досвідченим солдатам і командирам прийшли новобранці, які часто не мають достатньої підготовки. Загальний висновок, час для українського контрнаступу, який може призвести до значних територіальних добу, здобутків, спливає. От, щось подібне є і в Wall Street Journal, і в «Політика», і в інших виданнях. Не часто, але все ж таки використовуються ці майданчики ну, за видною регулярністю. Ну, а як ці майданчики допускають такі проросійські наративи з такими, знаєте, нейтральними оцінками? Типу, Свободи от якісь слова. дві країни, вони між собою там Добре. щось там кубляться. Знаєте, от така, така, така перспектива Свободи дуже слово. Авторська думка. Ні, так є свобода слова, а є пропаганда. Це різні речі. Ну в даному випадку це ж американський журналіст писав. Я так розумію, що це авторські колонки з'являються в цих. Просто треба так, відслідковувати, ну, ти, ну, чи це офіційна, ну якби ні, ні, це не офіційно. Ну, газет, Працівників газети. І, і, га, ні, ти газети не офіційні. Авторські колонки, звичайно, просто що, беруть всі авторські колонки, такі матеріали. Ну бо платять. Ну, Тоді це зрозуміло. Це ж комерційна а, структура. Загальна характеристика інформаційних операцій, які проводяться ну, проти нас, ну, відповідно, з нашого боку, є відповідні відповіді, вони повністю от за цей тиждень, як і за минулі, підпадають під, ну, під, під теорію, практику подібної діяльності. Тобто ми перемагаємо, ми здобуваємо відповідні. Маємо відповідні результати, відповідні здобутки. В нашому випадку це підкріплюється об'єктивною інформацією. У випадку ворога це просто голослівні заяви в стилі подвігу 28-панфіловців при обороні Москви в 1941 році. Десять солдат здержали там роту нацистів і так далі. Тобто, таким наповнене повністю інформаційне поле. Однак бувають дуже такі цікаві речі. От буквально цього тижня був уражений. Ну, скажем так, виведений з ладу пункту, один з пунктів управління російської армії, а саме штаб Чорноморського флоту Севастополі. Такий резервний також був так, так, так. Ну звичайно, чому такі речі проводяться? Тому що ну щоб всі розуміли, що за об'єкт був уражений. Цей об'єкт планував абсолютно всі, приймав участь в плануванні в організації в управлінні абсолютно всіма ракетними обстрілами, які здійснювалися проти України, які вбивали цивільне населення. І відповідно там є засоби зв'язку, засоби автоматизації, там працює відповідний керівний склад, тому такі об'єкти вони завжди першочергові для ураження. Ну тут цей пункт управління був уражений. Що відбулося? Як зазвичай, Російська Федерація вона завжди утаємничує таку інформацію, як по крейсеру Москва, як по спочатку таємничує, так? Так, да, як по жестам доброї волі, там Київ, Харків, і так, всі мам. решта. Да. Да. ні, до, зараз до так мика зараз дойдемо ще. А, тобто декілька днів інформація про це просто не повідомляється. Просто не реагується. Тому що спростувати не можна, бо вже відео є, відео є, як і ну, ракети проєкту. Да, а, а треба накліпати влучають. нові якісь пропагандистські да. наративи. І а що що ви. Ну. <світ> чим супроводжувалось це в таємничення? Росіяни наступили на свої граблі. Пам'ятаєте, от операцію, що. Залужного нема, Буданова нема, того да. що їх немає на екранах. Ну от вони наступили на свої граблі. Тобто, дуже просто було вкинути інформацію, що знищена командувача Чорноморським флотом Російської Федерації адмірала Соколова, і в результаті декілька днів поспіль уже цього соколова там вони намагаються показати на всіх телеканалах. Вони його крутять, До цього ж та сама ситуація була з лідером Чесніром Заном Кадировим, да, якого вже і хоронили. І там невеликовна хвороба. Зараз його також по всім телеканалам. показують. І сина показую. він показує в матері, і папу показує. Да. Свій, от і Один вже всіх родичів там показав. Тобто цю гру можна вільно грати вдвох, і врешті-решт я скажу, що наступили вони на своє самі і, і знайшли, З пошуками російського адмірала. Вони його знайшли? Так, да, вони його знайшли, але може не його. Може не його. Тут далі це безкінечна тема. Ясно. Тепер можна безкінечно. Так да. Може, то двійник, може, то стара зйомка, може Ми то. Ми ще пам'ятаємо хворобу може Лукашенка, ще... до речі, да, теж тут, хворів тут, і тут продовжує, далі, напевно. Далі, наскільки фантазії вистачить, скільки може бути і варіантів? Ну, що ж, тепер вони там фантазують, Хай а фантазують. Ми над, за цим будемо спостерігати а, дуже з цікавістю. А тепер давайте про такматський жест доброї волі ще один цікавий ну, момент. Це та літерація, бо якась оце... був вкид не на офіційних, я так розумію, що каналів Ні, це, звичайно, не на офіційних, причому є там ряд телеграм-каналів, які висвітлюють ситуацію на полі бою, відповідно там за якимись напрямками конкретними. Там нема багато підписників. І от туди на ці телеграм-канали частіше всього вкидають саме дезінформацію. От одна із дезінформацій була, що Герасимов готовий відступати з Такмака. А насправді розвідка, ну і наших партнерів, і наша розвідка, відмічає, що на півночі від міста окупанти побудували новий потужний угріб район. Так, і там була така фраза: що і при чому, вони хочуть що... запобігти якомусь розгрому прямо армії. Хочуть відвести війська від Такмака. Щоб... Да. При цьому реальна ситуація, що якщо там вони збільшують свої оборонні спроможності, то от ми відмічаємо зокрема декілька днів поспіль більш інтенсивні застосування авіації, що передумов... є передумовою відтворення наступальних дій на Лимано-Куп'янському напрямку. А, Відповідно, всі заходи вживаються. Там Збройні сили України вони повністю контролюють цю ситуацію. Ну, от, якщо брати, я ж кажу, що реальні речі, то така дезінформація. Вона я не знаю на кого вона ну, Спрямова. напевно, на збройні сили України Та, була така. Боже була така Ми навіть не знаємо цих іде... телеграм-каналів, на яких це розганяється. Я скажу, вони не великі, вони. Звичайно, використовується як платформа для роботи, тобто там деза ця публікується, а потім її мають підхопити більші канали, які вже дивиться багато хто людей. Ну цю дезу не підхопили. Тобто, ті звичайні російські телеграм-канали, такі як, наприклад, Рибаль, там і ще є, що заточені під окупацію України, під спец спеціальну воєнну операцію. Там такого немає. Зрозуміло. Ну, власне, ми це підхопили як дезінформацію відразу. Ну, тобто коментували це як вкид. Да, наступне використання наративу, що вагнерівці повертаються на фронт саме під Бахмут. Так. Ну реально, якщо брати от всю розвідувальну інформацію від наших партнерів, то не більше ста колишніх бійців Вагнера поки що повернулося, можливо, під Бахмут, оскільки вони там знають ну, місцевість, знають. Mm -hmm. а... Як інструктори провідники да, форму способу ведення воєнних дій на цій місцевості, тому можуть використовуватися як інструктори. А хто сказав, що їх туди використовують для утилізації? Просто може і так. зараз розпорошують в їх такі гарячі точки, щоб утилізувати, і є ще одна цікава інформація. Вона не скільки пов'язана з воєнними діями, скільки пов'язана взагалі так заборонними ініціативами Російської Федерації. У всій Росії на 3 жовтня заплановано штабна, штабне тренування по цивільній обороні. Дуже цікавий сценарій. О, легенді навчань, а в Росії завершилась загальна мобілізація. Цікаво, так, да, легенда Ога. навчань? Тобто, замість того, щоб розпочати, тут всі очікують, коли ж Путін розпочне тих 700 тисяч збирати, вони, значить, хочуть оголосити про завершення в окремих регіонах введений правовий режим воєнного стану. Можливе радіоактивне зараження місцевості, так, можливе повне вже. розрушення об'єктів життєзабезпечення населення і до 70% житлового фонду. В Заході мають прийняти участь всі від керівників цивільної оборони до керівників державних корпорацій. Це вони готуються Провод, до ядерного проводять вибуху? Проводять без участі ДНР, ЛНР Запорізької Херсонської області, Тільки ви, тобто виключно на території Російської Федерації. Загальна російська на 3 жовтня. Тут питання для чого? Що вони хочуть показати всім, що вони готові до будь-якої ситуації? Ну, до ядерного вибуху. Та я, Д, так я не знаю до чого. Да, я, да, тим більше, що як завжди, у них це буває, це повністю протирічить от офіційному звіту глави уряду Російської Федерації Михайла Мішустина про вихід економіки Російської Федерації на достанційний рівень. І те, що інвестори вже готові повертатися в Ри. Угу. Які розрушення сімдесяти фонду? А готуватись треба до найгіршого, пане Тарасе. Ми зараз поговоримо, ну послухаємо друзі, важливу інформацію про наших героїв, про людей, які своє життя віддали за нашу з вами країну. І потім повернемося до нашої розмови з паном Тарасом. Прощання славянки в нагорному Карабасі, ну і інші скрепи, які тріщать. Які вже тріщають, так ну спочатку спочатку коротко про це питання. В нагірному Карабагу повідомили про припинення існування цієї невизнаної республіки з 1 січня 2024 року. Ну, року. Все на новий рік да. Карабаху тобто 30, 30 років вона проіснувала у невизнаному статусі. Президент Шах Раманян Нагорного Карабаха розпорядився розпустити всі державні установи та організації, що перебувають у їхньому відомському підпорядкуванні до 1 січня 2024 року. Населенню рекомендовано ознайомитись з умовами реінтеграції представленим Азібаржаном, з метою ухвалення надалі самостійного та індивідуального рішення щодо можливості перебування в нагірному Карабаху. Вже виїхало більше половини населення То 47, до Вірменії. Сорок сім десь тисяч. 85 тисяч вірмен вже виїхало. Вже 85? Так, да, Не хочуть вони жити в Азербайджані. Ага. А всього там жило за останнім переписом населення 145 тисяч осіб. Тобто більше половини, То більше половини. виїхало до Вірменії. Населеному пункті Карнізор поблизу Ласінського коріндору, що зв'язує Вірменію на Горний Карабах, створено гуманітарний центр. І громадяни, які не мають заздалегідь визначеного місця проживання, уряд Вірменії ну, як може, так і забезпечує житлом. Ну, тобто а в принципі, так, да, це така подія, а, тобто ну, для міжнародної політики та безпеки це мінус один конфлікт. Азербайджан абсолютно. Відповідності до всього міжнародного законодавства, до всіх вимог щодо там гуманітарного відношення там до людей, нам створив, по-перше, юридичні умови, дав чітку дорожню карту, що робити, якщо люди захочуть хочуть залишатися в Азербайджані, і в принципі створив там певну систему допомоги. Тобто, все цивілізовано, зроблено, все як має бути. У людей є повна свобода вибору, і в принципі це плюс. Росія вважає, що для них це теж плюс. Однак Воно не так, а є воно, воно зовсім по іншому. В Росія реально зараз втрачає свій вплив на південному Кавказі. Навіть азербайджанці, коли ну хтось їх вітає з перемогою, вони дуже часто кажуть такі слова, як Туран, великий Туран. Тобто політика, от яку проводили вже роками Туреччина, Азербайджан, ряд інших країн, вона дає свої результати. Ну, власне, Азербайджан же супроводжує Туреччина, а Вірменію супроводжує Сполучені Штати. Я так розумію, в цьому процесі зараз. а вірменію все життя супроводжувала Російська Федерація. А, а от тільки зараз <с. Сполучені Штати власто же час вважають в Росії, що Вірменія продовжує антиросійську політику. Зокрема, ратифікувала продовжує ратифікацію міжнародного статуту римського права. А за яким працював міжнародний кримінальний суд, який в принципі видав орден на арешт Путіна і Марії Львової-Білової? От Зараз там триває там консультація на рівні Пашиняна Путіна щодо того, як же це можна обійти або зробити з поправками, а не можна. <гум> да, получается, что не так. Э, Чи Росія залишається там якимось гарантом? Ні, там єдина умова така є, що поки Путін являється лідером держави, то там є поправка. Милошевича теж, поки він був президентом Єгославії, його не забирали. Єдине проти кого там, то та проти Саддама Хусейна було прийнято рішення, що в будь-якому випадку він. Так, буде я думаю, Путін гірше, ніж Саддам Хусейн. А... Тут не в цьому справа. Справа Це в тому, що зумі, поки він там справа. лідер держави, там президент офіційно то там є виключення. Тим більше mm -hmm. ядерної держави. Да, цікава реакція російських державних діячів різних. Зокрема, той же Сергій Лавров порадив керівництву Вірменія пам'ятати про незавидну долю країни, які покладалися на США. Це він Якщо... на кого натякає? Якщо вони покладаються на США. Як прямо випливає з висловлювань багатьох представників вірменського керівництва, то напевно їм добре було подивитися навітню історію, як Сполучені Штати обходили з тими, кого вони прагнули взяти під своє крило, просуваючи свої геополітичні інтереси у далеких від американських берегів районах світу. Доля всіх цих людей дуже незавидна, погрожує. Ну напевно, ну може на нас намікає. Також так вони ж хочуть зробити з України взірець. Далі тому, що сказ... буде з тими країнами, да. які не будуть слухатися їх, далі він сказав, що історичне, географічне, геополітичне неможливо Росію втратити в тому сенсі, щоб повністю ігнорувати її інтереси за Закавказі. Навіть Лавров погодився, що ігнорувати можна, але не повністю. Він це нагадує, ти знаєте, такий мемчик в інстаграмі. Мене складно знайти, да? і, типу Легко вас можна забути. Так, да, але такі надії мають деякі керівники в Єревані, і про це вони прямо говорять. А вони реально про це прямо говорять. Пашинян сказав реально 19 вересня ще, що ОДКБ, як організація колективної безпеки, вона ніщо. Вона не справляється зі своїми функціями ну, і не здатна захистити навіть членів ОДКБ. Так, і що там з ОДКБ навіть, вони вирішили? Да, так, навіть в, в від воєнної загрози. Виходять? Вийшли? Хто? Вірменію. З ОДКБ? Ну, поки не вийшло. А далі цікава реакція Маргарита Сімоньян. А, ну, ну так. Тут, тут краще прямо мова. Каріна Вірменка. Да. Ефенді Пашинян, ну Ефенді – це господин на, ну, в країнах, які там Туреччина, Зібаржа, ну, так, так історично склалося. Так. Ефенді Пашинян просто подарував Карабаха Зібаржану. А подарки, як звісно, не віддарки. Жаль, в Арменії немає, кажеться, осін. Впрочем, повеситься можно и на абрикосе. Вот такая реакция Симоньян. Симоньян. Решила да. повесить Пашиняну на Абрикосе. Да, Дмитро Песков, о -о -о, рупор, голос Кремля. Мы принимаем во внимание это. Мы отслеживаем ситуацию прежде всего гуманитарный аспект. Он наиболее важен. Угу. Наши миротворцы да. продолжают оказывать содействие людям. Многие изъявляют желание перейти на территорию Армении. Наші контактах з Баку ми продовжимо обращати внимання на гуманітарний аспект. Спасителі Да, Миротворці, спа, спасителі людства. На фоні цього Казахстан вчора президент Акаєв зробив чергову заяву, яку підтвердив те, що Казахстан про... приєднується. Вірніше не те, що приєднується, він продовжує виконувати всі санкційні обмеження щодо постачання і торгівлі Російської Федерації. Черговий такий кінжал в спину. Прекрасно. На цьому можемо. І ще, ще, і ще, ще достатньо хінжал. коротко, да. і ще одна скрепа, от як вона тріщить. А зараз в мережі можна побачити відео, як священника з села Погорєле Городище Тверської області, 28-літнього Ілью Гаврішкіна, заставили вибачатися перед своєю паствою і перед керівництвом РПЦ за те, що він посмів у своїй проповіді молитися не за перемогу, а за мир. Казали, що зрозуміло, що він знає, як в Біблії написано, як учат в академії. Ну не треба тут умніча, тут треба говорити то що Тут треба пам'ятач. Да, ні, тут треба виконувати накази. І цей хлопець, цей священик, він коли вибачався, він так і сказав, що вибачає за те, що. Що я казав як в Біблії, а не казав, як мені наказав казав. Ну що ж, друзі, на цій ноті розуміння того, що таке російська православна церква, і що її треба заборонити раз і назавжди в Україні, щоб ніколи тут такого більше не було. Ми будемо завершувати наш сьогоднішній ефір з паном Тарасом. Нагадаю, що у нас в студії був полковник збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій, апарату, головнокомандувача збройних сил України. Я Олена Вострова прощаюся з вами. Почуємося. Бережіть себе!